Вітам сердечні. Щиро вітаю всіх слухачів і глядачів Радіо ВНЕТ. Мене звати Софія Будко, я українка, мешканка Харкова. 3 тижні перебуваю у Польщі, у Варшаві, і маю прекрасну нагоду вести для вас програми з назви «Громадянин України в Польщі», присвячені передусім українцям, які змушені були залишити свою країну через війну. Ці програми присвячені й полякам, які допомагають українцям від початку війни. Разом з редакцією Радіо ВНЕТ ми хочемо розглянути найважливіші теми та проблеми, які допоможуть українцям побудувати та організувати своє життя тут, у Польщі. З нашими гостями ми обговоримо ті питання, з якими я сама зіткнулася після приїзду до Польщі, і з якими стикаються після перетину кордону всі українці, які шукають тут безпечного притулку. Сподіваємося, що ці програми допоможуть нашій аудиторії освоїтися тут і зрозуміти процеси, які можуть полегшити життя українця у Польщі. Тема сьогоднішньої програми – це робота, а зокрема можливості працевлаштування для українців, які приїздять до Польщі. І говоримо про це з пані Монікою Федорчук, директором служби зайнятості міста Варшава. Добрий день, пані Моніко. Добрий день, пані редактор. Вітаю, шановна аудиторія. Для початку перше питання, можливо, дещо загальне. Але чи від початку війни, яка триває в Україні, якось змінився режим роботи вашої служби? Чи стало більше праці, чи з'явилися якісь нові проблеми і виклики? To znaczy, oczywiście, że tak, szanowni państwo. Звісно, від початку війни до Польщі прибуває дуже велика кількість громадян України, którzy przekraczają granicę polską. No i mieliśmy taką świadomość. І ми з самого початку усвідомлювали, що рано чи пізно ці люди будуть потребувати роботи, щоб утримувати себе. Jesteśmy zobowiązani. Ми мусимо діяти в рамках закону, але ще до його введення ми почали готувати спеціальний пункт для громадян України. Osoby narodowości ukraińskiej i ustawa była podpisana w... Акт був підписаний у суботу ввечері, а у вівторок ми запустили наш пункт на Маршалковській, 77/79. Przez 79. To jest punkt, który jest właśnie Це пункт саме для громадян України. Як виникла ідея створення цього пункту? Частина людей, які приїздять до нас з України, не знає польської мови. Тому довелося шукати співробітників, які могли б консультувати їх з питань ринку праці, а також тих, хто говорить українською, або й просто продумати забезпечення роботи перекладача. Ми також підготували всі анкети, всю інформацію українською мовою, тому що ми усвідомлюємо, що робота є важливою частиною людського життя. І з точки зору інтеграції, з абсолютно буденних міркувань заробітку. Ми намагаємося бути корисними для людей, які шукають роботу, для тих, хто її потребує. В зв'язку з тим одразу такі... Дякую. І тут принагідне питання, бо я знаю, що поляки дуже допомагають українцям усім, чим можуть. Надають житло та фінансову допомогу. Але я також знаю, що багато українців хочуть тут працювати, щоб не обтяжувати господарів і мати якісь кошти для утримання себе та своєї родини. З юридичної точки зору, хто з громадян України має право працювати і на яких умовах? Напевно, почну з поточної виняткової ситуації. Всі люди, які є громадянами України і які в'їхали в Польщу у зв'язку з бойовими діями після 24 лютого, мають право легально перебувати і працювати тут. Нагадаю, що в першій версії закону це поширювалось лише на тих осіб, які перетнули безпосередньо польсько-український кордон, але потім була внесена поправка, і на даний момент, незалежно від того, чи громадянин України перетнув польсько-український кордон, чи виїхав через іншу державу, він має право легально працювати у Польщі. Негромадяни України, які перебувають у шлюбі з громадянами України, і які також виїхали у зв'язку з бойовими діями, також мають право на працевлаштування. Ви можете шукати цю роботу самостійно. Я наполегливо рекомендую переглянути нашу базу вакансій на сайті oferty.praca.gov.pl. Повторю ще раз: oferty.praca.gov.pl. Також треба
переглядати всі комерційні портали з цією інформацією. Ми, звичайно, намагаємось охопити якомога більше, проте варто користатись також, наприклад, з порталів pracuj.pl, портал OLX, портал praca.info, портал ABSL for Ukraine, який пропонує вакансії для людей з високими кваліфікаціями. І там варто шукати роботу і безпосередньо контактувати з роботодавцями. Якщо ж станеться так, що ви там не знайдете роботу або не зорієнтуєтесь в інформації і вам буде потрібна допомога, тоді заохочую відвідати нас за адресою вулиця Маршалковська, 77/79. Чекаємо на вас з 8 до 18. Тут ви зможете зареєструватися як безробітний та скористатись допомогою агентів з працевлаштування. Підкреслюю, пані та панове, зареєструватися як безробітний чи як шукач роботи – це абсолютно не соромно. Це просто означає скористатись доступною допомогою. Ми також намагаємось збирати вакансії від роботодавців. Вакансії дуже різні. Є вакансії на прості роботи, це можливість для людей, які, наприклад, не знають польської мови. Є і пропозиції більш спеціалізованих робіт. Іноді потрібна англійська, тому що в міжнародних фірмах це така собі корпоративна мова спілкування. Іноді потрібна польська, іноді ні. Тим людям, які зареєструвалися у нас, якщо є вакансія, яка відповідає їхньому профілю, ми просто надсилаємо пропозицію роботи електронною поштою. Крім того, треба питати у друзів, польських друзів, українських друзів. Можливо, вони знають про доступні вакансії чи можуть порекомендувати вас. Також варто дивитися оголошення, навіть гуляючи містом, тому що різні магазини та ресторани часто дають оголошення. Шукаємо працівників до кухні, шукаємо офіціантів, шукаємо різних людей. Треба цікавитись. Пані та панове, насправді пошук роботи – це також робота. Нічого не станеться само собою. Потрібно докласти певних зусиль. Так. І щодо того, щоб звертатися до знайомих, навіть до поляків, у яких українці зараз мешкають. У мене є особиста історія. Пані, у якої ми з мамою зараз проживаємо, допомогла моїй мамі знайти роботу в школі. Мама зараз працює асистентом учителя, допомагає у класах, де є діти з України. Також допомагає в тій класі, де є діти з України. Тому дійсно, треба просто мобілізуватися і шукати. Також діяти. Так, чекати не можна, пані та панове. Ми також контактуємо з роботодавцями та адміністрацією Варшави і намагаємось виловлювати людей, які приходять до нас. Наприклад, вчителів, помічників вчителів, медсестер. Всюди, де ми можемо допомогти з працевлаштуванням, в усіх цих напрямках ми зараз працюємо. У нас вже є перші успіхи, 2 завершені масові набори. Ми залишаємось на зв'язку з роботодавцями і сподіваюся, що на ближчі дні пропозицій буде ще більше. З працедавцями liczę na to, że w najbliższych dniach tych ofert będzie jeszcze więcej. А тут принагідно питання. А які зараз найбільш затребувані професії на сьогодні? Zapotrzebowane zawody, jeżeli chodzi o stan obecny. To znaczy, to jest bardzo Ситуація дуже складна, тому що ще до початку війни в Україні на польському ринку праці бракувало технічних працівників, таких, які керували б технікою, працівників на виробництва, тобто середніх технічних працівників. Війна в Україні не покращила ситуацію, навіть погіршила, тому що багато молодих чоловіків, які вже працювали за цими професіями, виїхали назад в Україну. Тож тепер ці робочі місця пустують, тому тут, безперечно, є великий попит. Але з того, про що ми чуємо від роботодавців, є попит, наприклад, на продавців у великоформатних магазинах, різноманітних супермаркетах. My widzimy, że jest zapotrzebowanie na przykład na sprzedawców w sklepach wielkopowierzchniowych, takich wszelkiego rodzaju supermarketach. Сподіваємось, що невдовзі з'явиться підвищений попит в гастрономії, оскільки відкриються літні тераси в ресторанах. Постійно є величезний попит на медичні професії. Тут відразу скажу, зараз дуже спрощена процедура нострифікації дипломів лікарів. Тож, якщо хтось бажає, треба подаватися до МОЗ. Всі деталі описані на сайті Міністерства охорони здоров'я. Постійно є високий попит на медсестер, але тут перешкодою може бути мова. Cały czas jest duże zapotrzebowanie na przykład na pielęgniarki, no tutaj pewną barierą może być język. Великий попит на послуги догляду. Хочу теж зазначити, що варто відвідати цей наш пункт на Маршалковській, тому що ми зараз запускаємо такі вакансії. Сподіваюсь, за кілька тижнів вже будуть доступні програми з базовим курсом мовної підготовки для людей, які зареєстровані як безробітні. Це будуть курси під конкретні галузі. Ми виділили 6 галузей, зокрема це гастрономія, продажі, транспорт і логістика, догляд, спеціалізовані послуги та інше. Зараз точно не скажу, вибачте. Transport, logistyka, opieka, usługi specjalistyczne
I jeszcze jedne, których w tej chwili nie pamiętam, proszę mi Czyli wybaczyć. там będzie... Тобто там буде спеціалізована лексика, завдяки якій людина могла б почати працювати в певній сфері. Всі ми знаємо, що це ситуація воєнна, екстрена ситуація. Тому це не буде курс, так би мовити, з нуля. Але якщо людина вирішить, що вона буде працювати саме в торгівлі, це буде лексика з теми торгівлі. Тобто числівники, назви товарів. Якщо це догляд, то там буде лексика більш орієнтована на вивчення потреб. Наприклад, як ви себе почуваєте, що болить і так далі. Навчання на цих курсах ось розпочне 150 осіб, і я сподіваюся, що ми запустимо курси ще для 500 осіб. Однак на наступному етапі ми також розглядаємо певну спеціалізовану підготовку під конкретні потреби роботодавців. Тобто, якщо ми, наприклад, знаємо, що хтось хоче найняти операторів навантажувача, і у нас є охочі люди для навчання в цій сфері, то ми їхню підготовку профінансуємо. Ktoś chce zatrudnić na wózki widłowe i będziemy mieli chętne osoby, żeby się właśnie w tym zakresie przeszkolić, to będziemy to finansować. І тут постає питання щодо процедури. Якщо людина отримала офіційний статус біженця, чи може вона працювати? To czy może ona w takim razie pracować, czy nie? To jest bardzo trudne Це pytanie, досить складне ponieważ питання, teoretycznie тому що mamy теоретично у нас є ustawę, закон про статус jedna біженця. ustawa, Це один druga закон. ustawa, to jest А ta є o другий pomocy закон obywatelom про допомогу України, громадянам tam України w związku z у зв'язку з działaniami бойовими wojennymi. діями. Jeżeli ma status Якщо людина uchodźcy, має to z статус tego, co ja біженця, wiem, przez наскільки я 6 знаю, місяців то вона не może може pracować працювати powyższym, впродовж півроку, łatwiej mają тому osoby, людям, які które перетнули przekroczyły кордон по так granicę, званому jakby штампі, na- тобто na довідці від wstępne прикордонника, яка doświadczenie підтверджує, що перетин mają кордону відбувся potwierdzenie, після że przekroczenie 23-го, nastąpiło починаючи від od 24 лютого 23 і пізніше, 24 то później, ці люди te мають osoby безперешкодний mają доступ до ринку wejście na rynek праці. pracy. Natomiast ja też jeszcze Я chcę також хочу jedną підкреслити одну важливу річ. Ті люди, які працювали в Польщі до початку війни на підставі декларації з роботодавцем про доручення роботи іноземному громадянину, або мали дозвіл на роботу, або ж дозвіл на роботу і проживання, то всі ці документи дійсні. Більше того, згідно з законом, термін їхньої дії продовжено до 31 грудня поточного року. І тут не потрібно нічого робити до закінчення терміну дії документа. Лише варто подумати, чи продовжувати цей документ далі, чи подавати заявку на новий, чи використовувати ті можливості, які є. Rozwiązań, które są dostępne. І ще одне питання уточнювальне. Наскільки я розумію, кожен громадянин України, який перетнув кордон після 24 лютого, також може отримати статус безробітного. Отримати статус особи безробітної. Але на яких умовах? Чи людина має прийти до вашого офісу? Які документи їй знадобляться для отримання цього статусу? І чи такій особі надаються якісь пільги, якась матеріальна допомога? Одразу pewnie. Відразу скажу, починаючи з кінця, допомога по безробіттю надається лише тим, хто має стаж роботи у Польщі. Що потрібно для реєстрації як безробітного? Перш за все, закордонний паспорт. Найкраще саме паспорт або ж інший документ, що посвідчує особу. Якщо хтось не має номеру ПЕСЕЛь, не хвилюйтеся. Ви можете зареєструватися і без номеру ПЕСЕЛь. Номер ПЕСЕЛь, звичайно, корисний, тому що з ним нам легше працювати в подальшому. Але він не обов'язковий. Якщо ж у вас є документи про освіту, сертифікати про рівень знання мов, про якісь кваліфікації, то варто мати їх з собою. Але якщо цих документів у вас немає, будь ласка, не хвилюйтесь, не переживайте. Приходьте до нас, працівники допоможуть заповнити всі документи, ми візьмемо у вас декларацію, вам просто потрібно буде заявити. Я закінчив такий-то навчальний заклад, в такому-то році, я маю таку-то спеціалізацію, я знаю польську на такому-то рівні, німецьку на такому-то чи російську на такому-то. Звісно, нам легше, якщо у вас є документи, але ми розуміємо ситуацію. Не у всіх ці документи можуть бути з собою. Обов'язково мати паспорт, тому що там просто потрібно підтвердити особу. Якщо у вас є паспорт, то у вас, ймовірно, є й штамп про в'їзд. А якщо це внутрішній український паспорт, де цієї печатки просто немає? Не отримали тієї печатки. Тоді треба звернутися за довідкою до прикордонної служби. Подальша процедура така сама, оскільки тут йдеться лише про підтвердження прав. Також, коли ви почнете працювати, ви не зобов'язані повідомляти про цей факт. Ваш роботодавець повинен повідомити нас протягом 14 днів про те, що він вас найняв. Робить він це через веб-сайт praca.gov.pl. Нічого складного, він заповнює форму, вводить
дані роботодавця, дані працівника і все. Але Але наголошую, To jest це обов'язок роботодавця. Państwo Ви idą просто do йдете pracy, на роботу і pracują, працюєте, а ми слідкуємо, щоб все було добре. Dobrze. А jeżeli chodzi Щодо цих документів, дипломів, сертифікатів, то чи потрібно мати їхні переклади? тих документів? Може, переклади завірені нотаріально? Тлумачення присягłe. To ja od razu Тут одразу гарна новина. Ні. Ні. Вам не потрібно робити присяжний переклад. Наші співробітники, які працюють у пункті на Маршалковській, володіють українською мовою або користуються допомогою перекладачів. Тому цей переклад нам для реєстрації не потрібен. Однак я не виключаю таку ситуацію, що роботодавець, особливо в регламентованих професіях, тобто таких як лікар, медсестра, вчитель, може попросити надати такий переклад. Nauczyciel, że tu będzie konieczność takiego tłumaczenia. Так, але фактично Для такої роботи, так би мовити, технічної, яка не вимагає особливих кваліфікацій, достатньо, як ви вже сказали, просто взяти паспорт, прийти до служби зайнятості і подати заявку, або ж самостійно шукати вакансії і контактувати з роботодавцями. Właśnie z pracodawcą. А чи можемо трохи зануритися в тему нострифікації? Для яких професій вона необхідна? Бо, наскільки мені відомо, це досить складне питання. Трудна ситуація. Bardzo trudna. Так, справді складне, тому що у нас є регламентовані професії, тобто ті професії, де не можна розпочати роботу без підтвердження кваліфікацій. Більше того, без міжнародного підтвердження. І тут найбільш типові професії, які одразу спадають на думку, це лікарі та медсестри. Міністерство здоров'я. Є процедура, яку проводить Міністерство охорони здоров'я, і найкраще перейти на веб-сайт Міністерства охорони здоров'я. Там ця процедура дуже детально прописана. Подається заява до міністра охорони здоров'я, міністр охорони здоров'я видає дозвіл на роботу за професією лікаря або медичної сестри. Потім людина, яка вже має цей дозвіл, подає заяву до районної медичної палати або районної палати медсестер. Я також чула про випадки, коли лікарні, які хочуть найняти лікаря чи медсестру, самі допомагають пройти цю процедуру. Шановні наші глядачі та слухачі, ми дякуємо пані Моніці за цікаву і змістовну розмову. Маємо надію, що ви отримали відповіді на всі питання, які могли виникнути у зв'язку з порушеною темою. Щиро дякуємо і до побачення. Разом переможемо. Ja również Також дуже вам дякую. Дякую, пані редактор.